звучала така теза, щоб ці матеріали виставлялися з помітки або реклама, або замовний матеріал. Взагалі таке можливо в медіа? І чи не втратить взагалі суть тоді ця реклама? Чи будуть такі рекламодавці, які захочуть розміщувати матеріал в такому чині? Ну, я не бачу взагалі проблем мітити рекламну інформацію к рекламі. От коли ви вмикаєте телебачення, і у вас є між програмами, між фільмами якісь ролики рекламні, ви ж прекрасно зрозумієте, що це реклама. Коли ви приходите в супермаркет і ви бачите там вивіску з рекламою якогось продукту, ви прекрасно розумієте, що це реклама. І це спонукає вас купувати або споживати ту чи іншу продукцію. Тобто реклама націлена на те, щоб споживання збільшувати. То я не бачу проблеми так само і з політикою, і так далі. Тим більше, що всі читачі, глядачі, слухачі. Вони, як правило, всі прекрасно знають про те, що інформація купується, що, скажімо, журналістика може бути продажною, що є свої розцінки, що рекламні сюжети замовляються. То чому просто це приховувати? А, ну, зрештою, можна, скажімо, і не мітити цю інформацію, але тоді просто не треба журналістам говорити про журналістські стандарти, не потрібно тоді якось вдавати із себе моральних борців за чесність, правду, за об'єктивність. Тобто ми входимо постійно в якусь колізію. Тобто ідеали одні, постійно ці ідеали на кожному круглому столі в середовищі журналістів обговорюються, а в дійсності все зовсім не так. Мені доводилось бувати, зокрема, на засіданнях медіаклубу у 2010-2011 роках, яка проводила одна з громадських організацій в Чернівцях, і там були присутні практично всі відомі сучасні чернівецькі журналісти, в тому числі фігуранти останнього скандалу. Я був дуже здивований, як на зустрічі з експертами з Києва, з відомими журналістами Києва, Львова. Вони дуже часто вдаються до таких, от, знаєте, моралізування, розмірковування про стандарти, засуджують всі джинсу, засуджують всі ці речі. В той же час потім ми бачимо, що ці самі люди конкретно зовсім по-інакшому працюють. То чому ми, наприклад, засуджуємо, скажімо, вчителів або даїшників, або медиків, які, скажімо, теж можуть бути корумпованими, а в той же час не говоримо про ці самі речі в журналістиці? Тому, мені здається, треба або змінювати правила, можливо, ці принципи журналістики занадто неправильні, можливо, вони просто не кореспондують з сучасним життям, або треба цих правил дотримуватися. Все, це дуже простий рецепт. Я от здивований, що такий простий рецепт не можна так легко втілити. От чомусь, тому що людський фактор спрацьовує. Люди говорять, вони просто не хочуть діяти. Вони не готові діяти за тими принципами, які декларують. А для такого медійного простору Буковинського, ну, Чернівецького, журналістського, ця подія щось змінить? Чи про неї поговорять, вона відшумить і це стане на місця своє? Чи можливо, як казав один з відомих журналістів, просто зростуть розцінки? Я думаю, що розцінки зростуть, звичайно. І я думаю, що з тим не менше багато ще зміниться. Тому що раніше, от сьогодні на круглому столі, от Світлана Сиченко казала, та ми ж це все знаємо, ми це все знаємо, це всі знали, на всіх клубах обговорювали всі розцінки. Знаєте, на одному з медіаклубів я так само говорив з одним журналістом і кажу, ну так всі ж це знають, і ви це знаєте. Він каже, хто? Назвіть прізвище. І знаєте, всі присутні мовчать, тому що всі знають, всі можуть назвати розцінку, але фактів то не було. Довести неможливо. Всі знають, що король голий, але ж ніхто не каже, що король голий. А от коли це було вже названо в голосі, були наведені якісь відеоматеріали, які доводять, що дійсно такі факти можуть мати місце, після цього віднякуватися вже стає дуже складно, розумієте? Тобто є завжди такий нюанс, що всі можуть знати, що ми корумповані, але коли вас ловлять на тому, що ви корумпований, то це означає, що вже щось відбулося, сталася подія, і після цього світ змінюється, змінюється реальність навколо вас, і змінюються принципи вашої роботи і ставлення до вас, до вашої професії змінюється ставлення. Я думаю, що, звичайно, розцінки в якихось випадках зростуть, це факт. З другого боку, ЗМІ втратять, безперечно, орел об'єктивності, і тепер будь-який матеріал, який з'являється в ЗМІ, який викликатиме запитання, на нього можна буде не реагувати. Знаєте, багато хто зможе сказати, я не зобов'язаний реагувати на матеріал, який може бути куплений за ті чи інші суми, за $50, за $200. А особливо, якщо цей матеріал з'явився на сайті чи на сторінках газети, які фігурують у цьому скандалі.